Кордон. Лариса Вахніна. Сашко, дай, будь ласка, гумку. Звертається Наталя до свого сусіда по парті. Це моя. Наталя бере в руки пенал. Це мій, вириває пенал Сашко. Дівчинка кладе свій портфель на парту. Ти чого на мою половину полізла? Кричить він. Схопив крейду і раз на блискучій поверхні біла риска. Сюди не лізь, наказав. Це кордон. І повелося. Кожного ранку Сашко малював той кордон. Аж поки не попросить, щоб відсадили. Так думав собі, не буду з дівчиськом сидіти. Черкнув крейдою і того дня. Потім відсунув Наталині книжки і зошити за кордон і став витягувати свої речі. Відкрив пенал, а ручки немає. Де ж вона поділася? Нишпорить у парті немає. Поліз під парту, може, впала? Ні, немає. А Наталя тим часом узяла свою запасну ручку та й поклала на парту, хитро так, на самісінький кордон. Побачив Сашко ручку, взяв та й пише. Викликала вчителька Наталю до дошки, а Сашко ж тим часом потихеньку і витер крейду. Повертається Наталя на місце. Чиста парта.